Доброго дня! Вітаю вас на сьогоднішньому уроці практикумі «Площі трикутників». Бажаю всім плідної праці, гарного настрою та цікавих відкриттів. Девізом сьогоднішнього уроку буде виспіх. Якщо ви хочете брати участь у великому житті, то наповнюйте свою голову математикою, поки є для цього можливість. Вона надасть вам потім величезну допомогу у всій вашій роботі. У багатьох галузях життя і в багатьох професіях потрібні знання з геометрії. Сьогодні ми візьмемо як приклад дві професії. Одну з найпопулярніших і сучасних серед молоді творчих професій – професія дизайнера. А інша – одна з найважчих і найдавніших професій, але яка зараз гарно оплачувана – це професія будівельника. Зараз я пропоную відкрити дизайн-студію під назвою 8А. А ми – працівники. Отже, наше перше замовлення. Моя мрія – будувати будиночок трикутної форми недалеко від лісу або річки. Це зараз модна тенденція. По-перше, збереження енергоресурсів, а по-друге, економія будівельних матеріалів. Отже, ось наша модель будинку. Нам потрібно визначити площу прямокутної стіни без прямокутного вікна. Ось рисунок. Це трикутник з основою 6 метрів і висотою 4 метри. Тепер нам треба знайти площу самого трикутника. Площа трикутника дорівнює половині основи на висоту. І в нас вийде 12 метрів квадратних. Так, знайдемо тепер площу прямокутного вікна. Так як це прямокутник, ми його заходимо в ширину на довжину. Ну і ми отримаємо 1,2 метрів квадратних. Щоб знайти площу стіни без вікна, нам потрібно площу трикутника відняти від площі прямокутника. І ми отримуємо 10,8 метрів квадратних. На фірму поступило замовлення на виготовлення трикутного дзеркала зі стороною 60 см. Наше завдання – обчислити фазі замовлення, якщо 1 метр квадратний дзеркало коштує 400 гривень. Розглянемо математичну модель. На екрані зображено рівносторонній трикутник, у якого сторона дорівнює 60 см. Площа рівносторонього трикутника дорівнює сторона в квадраті, помножити на корінь з 3. Отож, ставимо під формулу числа. Вона виходить 900 на корінь з 3. Корінь з 3 приблизно дорівнює 1,7. Тому у нас виходить 1530 см².
Оскільки ви у мовій задачі вказано метри квадратні, ми переводимося на метри квадратні у метри квадратні. Тоді метри квадратні множимо на 400, і ми знаходимо вартість замовлення. Отож, вартість замовлення 62 гривня 20 копійок. У дизайнера ландшафтів сталася непередбачена ситуація. Збій у роботі комп'ютера. Усі дані замовлення клієнтів зникли, а йому необхідно замовити матеріали для прямої доріжки, що проведена до меншої сторони трикутної ділянки. Отже, нам необхідно обчислити довжину доріжки, яка проходить під прямим кутом, до меншої сторони ділянки зі сторонами 140 метрів, 130 метрів і 150 метрів. Математичною моделлю трикутної ділянки є різносторонній трикутник, до меншої сторони якого проведена висота. Щоб обчислити площу трикутної ділянки, ми можемо скористатися формулою Герона. Для цього нам потрібно обчислити півпериметр. За умовою задачі сторона А дорівнює 140 метрів, сторона Б дорівнює 130 метрів, а сторона С дорівнює 150 метрів. Підставивши дані у формулу, півпериметр дорівнює 210 метрів. Отже, обчислити площу нам потрібно підставити дані, і площа у нас дорівнює 8400 метрів квадратних. З другої сторони, площа трикутника дорівнює половині добутку сторони Б на висоту Б. Оскільки площа трикутної ділянки у нас відома, і сторона B також, звідси ми можемо обчислити HB. Отже, висота дорівнюватиме 8400 поділити на 130 і помножити на 2. У нас дорівнює 129,2 метрів. Майстер плитокник розрізав квадратну плитку зі стороною 50 см на три частини, як показано на малюнку. Знайти площу більшої частини плитки. Щоб обчислити площу більшої частини плитки, нам потрібно від площі квадрату відняти площі двох рівновеликих трикутників. Щоб знайти площі двох рівновеликих трикутників, спочатку знайдемо площу одного рівновеликого трикутника. Ми будемо його шукати за формулою 1,2 помножити на добуток МВ на добуток кадру. У нас є тільки один кадр, а друг ми можемо легко знайти, віднявши від сторони 15, і буде рівно 35 см. І тоді площа трикутника буде рівна 350 см. Площа другого трикутника буде також рівна 350 см, тому що вони рівновеликі. Тепер ми знайдемо площу квадрата. Площа квадрата буде рівна, його сторона в квадраті. Його сторона рівна 50, тому площа рівна 2500 см. Тепер ми вже можемо знайти площу більшої частини плитки. І вона буде рівна 2500 відняти 700. І це буде рівно 1800 сантиметрів квадратних. І на завершення можна зробити такий висновок. Все в природі можна вимірити, і все має бути виміряно. Дякую за урок!